Малайзия. Іностранці. Ну так, да, а хто їм тут коридор дав? 8 років тому ці кадри приголомшили світ. 17 липня 2014-го. Сепаратисти з так званої ДНР порпаються у рештках збитого ними ж пасажирського літака малайзійських авіаліній. Перехоплені СБУ перемови бойовиків свідчать – Боїнг збили. Гражданських з***ш. Пасажирський борт сепаратисти переплутали з українським військовим літаком. Ватажок донецьких терористів Ігор Стрілков-Гіркін у соцмережах похизувався. Поцілили в українського транспортника. У районі Тореза щойно збили літак Ан-26. Валяється десь за шахтою «Прогрес». Попереджали ж – не літати в нашому небі. Нещасливим рейсом MH17 з Куала-Лумпур до Амстердаму летіло 298 людей. Загинули усі. Українська влада одразу назвала це терактом та припустила, влучити в лайнера, що летів на висоті 10 тисяч метрів, могла ракета, випущена росіянами з установки «Бук». Саме такий зенітно-ракетний комплекс напередодні бачили в районі, де сталася трагедія. Міжнародна спільнота поклала відповідальність за скоєне на Росію та посилила санкції. Росія має, якщо й не безпосередній контроль, то принаймні вплив на сепаратистів. Вона їх підтримує, надає їм військову допомогу, а тому відповідальна за їхні дії. Натомість Росія заходилася продукувати альтернативні версії. Про українські винищувачі, що нібито мали намір збити борт Путіна, про постріл з української території та навіть геть екзотичні, про постановку зі спеціально знищеним повним трупів літаком. Зрештою, жодна з цих припущень не підтвердилося. Міжнародна слідча група у Нідерландах з уламків зібрала каркас знищеного Боїнга і за пошкодженнями з'ясувала, лайнер справді збили з російського «Буку». Факти переконливі і ґрунтовні. Ми точно знаємо, як рухався літак і що спричинило катастрофу. Частини фюзеляжу, знайдені на місці падіння, доводять. Його пробили високочастотні об'єкти з лівого боку кабіни пілотів. Ще кілька років знадобилося, щоб встановити. «Бук» прибув з 53-ї бригади ППО, яка базується в Курську, а офіційне коло звинувачуваних звузилося до 4 осіб. Це росіяни. Олег Пулатов – підполковник запасу російських повітряно-десантних військ. За даними слідства, він відповідав за доправлення «Бука» до місця призначення разом з українцем, який став на бік ворога, Леонідом Харченком. Полковник запасу ФСБ Ігор Гіркін на прізвище Стрілков попросив «Бука» в Росії, а старший офіцер російського ГРУ Сергій Дубинський відповідав за транспортування комплексу території Донбасу. Сьогодні ми видамо міжнародні ордери на арешт 4 осіб, яким висунуть обвинувачення. Їх також оголосять у національний та міжнародний розшук. У березні 2020-го окружний суд Гааги розпочав слухання. Підозрюваних судили заочно. За час розгляду справи судді ознайомився з тисячами доказів, вислухали свідчення сотень людей. І от нарешті нідерландська прокуратура зачитала обвинувальний висновок та попросила всім підсудним довічне ув'язнення. Збиття MH17 комплексом «Бук» – це руйнівне насильство. Підозрювані заздалегідь спланували цей акт насильства та організували його в тісній співпраці. Вирок у резонансній справі суд має винести наприкінці цього року. Та чи опиняться винуватці у тюрмі? Усі підозрювані переховуються у Росії чи на окупованих територіях і сподіватися, що їх видадуть, допоки путінський режим при владі, навряд чи варто. Москва свою причетність до катастрофи MH17 категорично заперечує, звинувачує суд в упередженості і не співпрацює зі слідством. Та родичі жертв авіатрощі кажуть, справедливий вирок усе розставить по місцях. І нарешті вони зможуть дізнатися правду, хто так жорстоко забрав у них рідних. Покарання для мене більше не важливе. Якщо винуватці житимуть ще довго, я сподіваюся, що підсвідомість їх наздожене. Вони не зможуть спокійно спати. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».